YouTube-канал «Корисні поради» та Тетяна Левицька презентують вам нову книгу сонетів «Світоч душі». І так, корона корони сонетів. Доброго дня! Я Левицька Тетяна Іванівна, поетеса з міста Києва, столиці нашої України. Розпочала я писати вірші в 40 років. Це був такий період, коли захворів мій батько, і я вирішила написати йому вірш. Але він настільки сумний був, що я йому так і його не прочитала. А коли він помер, вірші почали приходити до мене кожного дня. Я їх записувала, нікому не показувала. І так назбиралося на збірочку. В 2007 році вийшла у світ збірочка «Причастися любові». Ось вона. Я її тримаю. Тут, звичайно, вірші не тільки про мого батька, а й про кохання. Назва говорить про те, про моє життя, про моє обійстя, тому що я народилася в Житомирській області, в місті Романові, там, де моя була душа, про що боліла, про те я і писала. Згодом я свої вірші почала викладати на сайті «Поетичні майстерні». Це львівський сайт. Там зібралося дуже багато поетів, які допомагали один одному, редагували. Я познайомилася з багатьма гарними поетами, такими як Ярослав Чернегус, Юрій Лазірко, Любов Бенедишин, Майя Залізняк і багато-багато інших поетів, які мене направляли. Я там пройшла вишкіл, і моя поезія почала набувати нове значення. Більш філософії в віршах з'явилося, більше майстерності. Я почала звертати увагу на те, як я пишу. Коли раніше я думала, що у поезії повинна бути душа, то після я зрозуміла, що майстерність – це головне в поезії. Тому що все, що ти тримаєш в душі, якщо воно не оковиристо, виражено, і людям не донести мови гарної, то це зайвий клопіт. Поезія повинна прикрашати світ, нести людям красу. Тому пройшло деякий час, і я зникла на певний період із сайту «Поетичні майстерні». Володимир Ляшкевич, який відкрив цей сайт і дуже багато робить для поетів, дає змогу розкритися, підтримував мене. І ті друзі також, але була причина на те, тому що я захворіла, багато років боролася з онкозахворюванням, перестала писати. І десь через 3 роки, коли я відчула, що подолала все, що все позаду, до мене знову повернулись поетичні рядки. Я прокидалася вночі і писала гумрески, як не дивно. Мабуть, моя душа хотіла гумору, хотіла радощів після всього пережитого. Таким чином, я знову почала викладати свої поезії на майстернях і знову почала писати. Але ще до того, коли вийшла моя перша збірочка, я її подарувала своєму другому, земляку, романівчанам. Ось наш спільний альбом
з Михайлом Назарцем, який називається «Я п'ю весну». Із збірки «Причастися любові» він знайшов багато текстів, які підійшли для пісень. І ми створили спільний альбом, за що я дуже вдячна йому. І ці пісні звучать зараз, і в місцевому будинку культури, і на житомирських сценах, і в Києві також. Ось ще одна книжечка, яка називається «Долю пишуть небеса». Так мені хотілося щасливої долі, щоб всі були щасливі, щоб всі раділи життю. Ось хочу вам прочитати один вірш з цієї збірки. Я навіть не знаю, що прочитати. Дуже багато тут різних віршів. Ось «Життя на біс». Осіння дума з року в рік гребе гербарії греблями, сльота зими неподалік торгує хутром, вітражами. Мій любий, скільки не ховай у скринях почуття рожеві, а хвіртка скрипне, і трамвай зачинить двері на кінцевій. Ще соковите небо те малює пензлем акварелі, лелечий клекіт, де-не-де, ладнає струни мернестрелів, аж легіт від жури замок в альтанці за горнятком кави. Зроби назустріч щастю крок, мій світанковий, нелукавий, хоч жовтень палить хмиз беріз, гаптує мить нові самшити. Весна повернеться на біс, життя на біс не воскресити. Ось така поезія. Ще один вірш, не дай Боже рити ворогові яму, рано поховати брата, батька, маму, на церковній тризні вік жебракувати, не впускати сина п'яного до хати, опускати руки, не шукати волі, втратити від ліків коси сивочолі, заздрісно дивитись на чужі принади, відчувати в ліжку аромати зради, звабити чужого чоловіка щастям, вивертати душу на святе причастя, плакати над горем, піснею, віршем, і того не треба, що не раджу іншим. Потішатись серцем з дурника каліки, пити крові з когось. Помилюся тільки, не криши зірниці наді мною злива, не дай Боже пасти нижче, ніж можливо. Дуже багато пісень написано на мої вірші. І одна із таких пісень, яку написав Віктор Охрименко, а виконує Ярослав Чорногуз, заслужений артист естрадного мистецтва України, «Рапсодія любові». Бузок біліє в сонячному саду, і небеса прозорістю дивують. Весні назустріч нареченим йду, тебе обожнюю, її люблю я. Рапсодія любові нам звучить, і водограєм розливає звуки. Яка зворушлива, жадана мить з коханою триматися за руки. Ти не ревнуй до пелісткових чар, чарівністю мене заворожили. Лише від тебе голову втрачав і від обіймів божеволів мила. В зіницях відбивається весна, смарагдова палітра притаманна. Оддай насолодитися сповна тобою і природою кохана. Яка солодка і натхненна мить
душею відчувати серця стукіт. Рапсодія любові нам звучить, і водограєм розливає звуки. І небеса прозорістю дивують, весні назустріч нареченим йду. Тебе обожнюю і люблю я. Рапсодія любові нам звучить, і водограєм розливає звуки. Яка зворушлива жадана мить з коханою триматися за руки. Яка зворушлива жадана мить з коханою триматися за руки. До речі, книга була надрукована в 2019 році. І рівно через рік я надрукувала ще одну книгу,
яка називається «Лавандові мрії». Це в цій книгі вона по розділам і життєві історії тут, і про Україну вірші, про рідний край, про кохання. Я хочу прочитати вам вірш «Українка». Ти знову хочеш мене здолати і посадити за темні грати і закувати в міцні кайдани, клеймом пекучим ятрити рани, щоб помарніла, з колін не встала, перекувала мечі, нарала, та не безвольна безкрила птаха, що добровільно йде на плаху. Ти не підріжеш свободі крила, нікому в світі не підкорилась. Вогонь і воду, і труби мідні блаженним серцем долала гідно. Пила із неба тумани сині, плекала весни, я журавлині. Свічу молитви несла смиренно, сльозу причастя у сокровення, в тримких долонях любові зерня. Красива, горда, відважна, вільна. Я українка, я Україна. Ще я б хотіла з іншої книги прочитати вірш. Але спершу розкажу про цю книгу. Декілька років тому мій друг, поет, подарував мені свою книгу «Корону сонетів». Це був Ярослав Чорногуз. І я дуже зацікавилась сонетами, але я ще не мала того досвіду і тієї сили, щоб взяти на себе таку відповідальність і розпочати писати сонети. Але це була моя мрія. Пройшло багато часу, і я вдруге повернулася, тому що поет повинен рости і спробувати себе у різних жанрах. Тому світ побачила в цьому році «Корона сонетів. Світоч душі». Я не буду розповідати, як пишуться сонети. Я хочу, щоб про «Корону сонетів» і про мою, і в частності про свою, розповів заслужений артист естрадного мистецтва України, кобзар, письменник Ярослав Чорногуз. Ярославе, ти розкажеш нашим глядачам про «Корону сонетів», мою і свою, як пишуться правильно сонети, більш детально? Допоможи мені, будь ласка. Давай, може, поміняюся, ти ближче до книжок і розповіси. І ось тобі «Корона сонетів». Я дарую як вчителю, наставнику. І я буду завжди пам'ятати, що передмову написав саме ти. Дякую. «Корона сонетів» взагалі це найскладніший жанр в літературі, поетичній літературі. Це 15 вінків сонетів, сплетених в єдину систему. Загалом вона складає 225 сонетів. Пишеться спочатку сонет-матриця. От, від нього плететься магістрал магістралів. От, від нього плететься магістральний, даруйте, вінок. Магістрал магістралів – це як генерал, а від нього відходять 14 офіцерів, і від кожного офіцера ще 14 вінків із солдатами. Ось, так що отак уявимо, і разом це складає таку невеличку армію 225 сонетів. Ось, і для того, щоб це осягнути, ну і там же ж є відповідні дуже складні правила
римування і побудови. Тому що від одного сонета виростає 15, а від тих 15 виростає ще 225. Ну, це довго розказувати, пояснювати, але потрібно для, наприклад, для того, щоб написати ці сонети, треба два варіанти по 240 рим і два варіанти для катренів, і два варіанти по 160 рим для терцетів. Ну і, зокрема, я кажу, деякі класики, які бралися за корону сонетів, просто говорили, що в них їде дах. Навіть це говорив Ілля Сільвінський, російський поет. От. Що цікаво, що в українській поезії уже 4 автори справилися з короною сонетів. Перший був зачинатель Юрій Назаренко із Сум, другий був я після нього. От. Який зробив корону сонетів більш канонічною за всіма правилами. Наприклад, є ще таке правило в короні сонетів і в самому сонеті, що пишеться теза, антитеза, синтез. Перші 8 рядків – це теза, другі 3 рядки – антитеза і синтез – завершальні 3 рядки. Ось. Так само витримана в мене, наприклад, вся корона. Приблизно. В мене ліричний струмінь про кохання і Тетяна Левицька, як моя учениця, от вона десь пішла теж цим шляхом, теж про корону, теж свою корону написала про кохання. І не тільки. От, і про світ. І про світ, в принципі, природу. Так. Тут теж десь твоя корона перекликається із короною ще однієї моєї учениці Лілії Ніколаєнко з Сумщини, з Вінниччини, яка написала суто філософську корону сонетів. От, там в неї про життя, про роздуми, ну що все наше життя – театр, в тебе зовсім по-іншому. В тебе свої переживання і за Україну, і за рідне село, за Голодомор, за різні такі аспекти буття у Тетяни, в неї така багата палітра переживань, багата палітра думок цікавих, і в неї дуже цікаві є, вона сама з Житомирщини, в неї є цікаві діалектизми житомирські, які вона вживає. О, там, наприклад, слово «хвижа», які не всі люди знають, там ще деякі там «завірюха», от як по-вашому буде, дається «хвижа», да? Ось, і інші словечка такі цікаві, і це як діамант оздоблює її письмо. Крім того, вона не любить, щоб однаково, якщо вона вже в неї є образ цей уже в одному вірші, то вона вже не повторює його в іншому, і вона шукає завжди щось нове. От. І оце в неї такий характерна ознака її стилю, і це відповідає фразі Ліни Костенко, що поезія – це завжди неповторність, якийсь сакральний дотик до душі. От як правильно, як вони, не сакральний, але якось, от дуже таке глибоке слово у Ліни Васильівни, нехай мені дарує, що я не точно її передав, але те, що поезія завжди неповторність, це точна фраза. Ось. І Тетяна, крім того, дивовижно швидко справилася з цим вінком, з короною. Наприклад, Юрій Назаренко писав 15 років цей вінок. Це ціле життя в нього пішло на це. Я писав майже 2 роки. Лілія Ніколаєнка писала рік. А Таня справилась за півроку. Я просто був в шоці, просто був вражений і здивований. За 2 місяці в чорновому варіанті, і ще кілька місяців пішло там на передмови, на редагування і так далі. І ось книжка вже в такому прекрасному вигляді. От, крім того, тут широка ерудиція. До кожного вінка сонетів, тут 15 вінків, підібрані цитати прекрасні з класиків. Із Шекспіра, з Ронсара,
з Вінграновського. Ось. Да. Навіть мої цитати є, але я її просив цього не робити, але вона вважала за потрібне мене поставити в ряд класиків. Ну, я не знаю. Це вже яка після смерті вже переважно такі питання вирішуються. Да. От, тому я тобі дуже вдячний. Я думаю, що читач знайде, хто цікавиться справжньою класичною поезією, знайде для себе багато цікавих, глибинних, неповторних образів, думок, метафор у цій книзі. Так що натхнення тобі, Таню, твори далі. Я думаю, що це ще не твій творчий Еверест, в тебе ще будуть прекрасні твори в майбутньому і так далі. А я тобі хочу подякувати, Ярослав, що надихнув мене, направляв мене, редагував і дуже багато чого навчив в цьому житті. Сердечно дякую. Сердечно дякую також Олегу Нікову. Це Олег Федорів і його друкарський двір Олега Федорова, який надрукував мені цю книгу і теж попередні книги «Долю пишуть небеса» і «Лавандові мрії». Хочу ще подякувати своїй донечці, яка теж мене надихала, яка дуже багато мені допомагала і була першим моїм слухачем. Хочу подякувати всім, хто читає мене, любить на Фейсбуці, хто пише відгуки щирі, які надихають, заради яких хочеться ще творити, жити і дарувати поезію. Всім-всім-всім велике спасибі. І наостанок я хочу прочитати для вас «Магістрал магістралів». Це той перший сонет, з якого починається все, з якого починає автор плести кожен вінок сонетів. Розбилося зими холодне скло, птахи кружляють вальси у блакиті. Впади, коханий, сонцем на чоло, мені без тебе в печалі жити. Між нами Веремії не було. Ромашки, біладонна, маки в житі. Грибні дощі кропили помилом. Ніч розсипала зорі оксамитні. Злітала мрія, неосяжно вись. Весна пісні сплітала колискові. До серця з серцем щемно притулись. Квітує ніжність в малиновім слові. Допоки не порветься щастя нить, дай золотитись у твоїй любові.